Добрый день. В эфире общественного независимого телевидения программа «Горячий гость». Я хочу вам представить Николая Николаевича Тычука, директора Одесского института психического здоровья. Но при этом хотелось бы отметить, что Николай Николаевич на протяжении очень многих лет, он об этом нам обязательно расскажет, был главным врачом клинического санатория имени Пирогова. Итак, тема нашего сегодняшнего разговора – куяльник. Только куяльник уже в другом ракурсе. Как оно могло случиться, Николай Николаевич, что созданный в 1834 году санаторий или грязелечебница, да, правильнее будет сказать, который привлекал исторически известный факт, огромнейшее количество людей здесь находили свое здоровье, возвращали его. В конце 20-го столетия, в начале 21-го столетия, тогда, когда технологии, что называются, зашкаливают, то, что мы имеем, мы практически утратили. Как это могло случиться и можно ли вернуть былое богатство одесситам? На це питання у мене такий, я б сказав, медичний погляд. І я можу охарактеризувати цей стан як досить тяжку хворобу, але не безнадійно. Ви справедливо відмітили, що куяльник мав надзвичайно цікаву історію, славетну історію. Він мав кілька злетів і підйомів. Власне кажучи, його лікувальне застосування було ще і до 33-го року, коли перша була побудована така ще літня, зовсім маленька купальня, да, вона так і називалася, купальня, водогрязі-лікувальниця, всього на 6 ванн. Бо тоді відпуск цих процедур здійснювався так само, як і водних, саме в ваннах. Але після цього він мав надзвичайно потужний розквіт в кінці 19 століття, на початку 20-го. В 1892 році була збудована водогрязі-лікувальниця, яка за всіма параметрами не тільки не поступалася, а навіть і перевищувала більшість аналогічних німецьких та інших аналогів. Це і архітектурний, і інженерний шедевр. Ну, на жаль, зараз вона в такому дуже занедбаному стані, але це є пам'ятник архітектури. І що цікаво, в ті роки величезна кількість людей там могла лікуватися. Всього курорт приймав в сезон біля 7 тисяч людей. Це його була загальна місткість. Правда, тривалість лікування була тоді набагато більша, приблизно 6 тижнів, а то бувало, що й 3 місяці люди лікувалися там. Це були і санаторії, і дачі, і пансіонати. А в санаторіях була своя лікувальна база, а ті, що жили в пансіонатах і на дачах, ті користувалися базою міської водогрязі лікарні. Ну, будь ласка, Миколаївич, грязі менше стало? Що ж случилось? На щастя, грязі є в великому дуже запасі. Ми маємо дані, затверджені Міністерством екології, де запаси, ну, при таких темпах експлуатації, як зараз, щонайменше на 150 років достатні. Питання в тому, чи ми збережемо їх в належній кондиції. Бо, звичайно, все навколишнє середовище, на жаль, регресує, воно погіршується. Це стосується всіх водних об'єктів без винятку, і ця біда зачепила, звичайно, куяльник. Але ми маємо ще більшу проблему тут, бо це є закрита водойма. І якщо вона взагалі втратить водний покрив, то, звичайно, грязі тоді будуть втрачені. Іначе, я вас правильно розумію, ви вважаєте, що
вот нынешний проект, который предполагает частичное, контролируемое поступление морской воды из Одесского залива, это пусть и тяжелая, но вынужденная мера? Ну, саме так. Тобто, коли мова йде про те, щоб просто спасти життя, то ми над тим, які будуть наслідки, в цей момент не надто можемо замислюватися. Ми робимо те, що треба саме в цю хвилину. Хоча розуміємо, що від таких дій може бути потім і шкода, але це дозволяє врятувати життя. Тут така сама аналогія. Тобто ми цим, може, трошки поліпшимо загальний баланс небезпек. Бо, ще раз кажу, найбільша небезпека – це коли грязі лікування залишається без водного покрову. І ми можемо думати так, що та кількість води, яка може, морської води, яка може попасти в лиман через цю трубу, вона не може бути такою катастрофічною. Інша справа така, що ми, звичайно, не маємо належної можливості оцінити, а як буде далі поводитися природа. Тобто, чи не поповниться ліман сам по собі. З другого боку, все-таки надійніше мати інструмент хоч якогось впливу на це. Бо в 62-му році труба вже була збудована, але після цього лиман почав, на щастя, наповнюватися сам. Ну, і, правда, були вжиті і цілком резонні заходи по регулюванню стоку по річці Великий Куяльник. А зараз там ситуація набагато гірша. Об этом, да, мы и говорим, что не проще было бы начать работу как раз-таки с расчистки реки Большой Куяльник. Но это все-таки вопрос, наверное, не к вам. Давайте мы вернемся к бальнеологическим свойствам. Дело в том, что, насколько мне известно, озеро Саки, обладающее удивительной грязью и похожими свойствами, хотя не такими, как наши куяльницкие грязи, подверглась вот такой мере, как наполнение озера водой из моря. И это привело к гипсованию. Естественно, что качество грязи резко ухудшилось, но это просто-напросто опасно для контакта с кожей с человеком. Ну, так, тобто, на щастя, якість грязі там практично не змінилася, але це збільшує вартість і трудозатрати, бо треба знімати цю корку гіпсову. І думаю, що тут причина все-таки була антропогенна іншого характеру. Тобто там содове виробництво і не запуск морської води призвів до гіпсування. Ну, тобто, тут дополнительний фактор. Да. Тут є абсолютно інша причина, яка не стосується Куяльника. Ну вот на сьогоднішній день, Николай Николаевич, практически, я так думаю, у каждого здравомыслящего одессита есть своя концепция, что необходимо делать с Куяльницким лиманом и территорией, которая находится рядышком. Сегодня ну, не будем говорить, что противопоставляются друг другу идеи Куяльницкого курорта и Куяльницкого национального парка. Если у вас есть по этому поводу мнение, озвучьте его, пожалуйста. В 1985 році була постанова Ради міністрів Української, Радянської тоді ще Соціалістичної Республіки, яка визначила зони санітарної охорони Куяльницького ліману в межах, які простягаються до міста Котовського. Тобто весь басейн річки Куяльник теж сюди включений. Відповідального за виконання цієї постанови врешті-решт так і не знайшлося. Ну, точніше, на самому початку ще були виконані відповідні дії. На нещастя, таблички охоронної зони, які були встановлені, були виготовлені з бронзи, і, звичайно, це їх загубило остаточно. Зараз слідів від цієї роботи не залишилося, а в районі там
Іванівки, Северинівки, розпаювання земель відбулося так, що вони фактично вторглися в ці охоронні зони. Тобто треба дивитися на лиман не лише як на зону, де власне існує курорт, а як потужну екосистему. І тому національний парк, як сучасний варіант виконання цієї природозахисної функції, я вважаю, є цілком доречним і актуальним. А що стосується поняття курорт державного або місцевого значення, ну Куяльник за всіма параметрами мав би бути саме курортом державного значення, то це інші функції, які визначають не тільки способи захисту, але й способи господарювання на цій зоні, і які і це є, власне кажучи, одним з стимулів для розвитку курорта. Можна відверто сказати так. Якщо лиман втратить своє лікувальне значення, то він загине взагалі. Але без лиману неможливо мати і такий чудовий і затребуваний механізм лікування. Тому що ви згадували про новітні техніки. Новітні техніки, технології – це все добре, але те, що дає природа, все-таки замінити неможливо. Ну і по большому счету, все, що дає природа, на сьогоднішній день становиться все дороже, дороже і дороже. Ми обладаємо ексклюзивом. От, і наскільки я розумію, от це юридичне противоречие між... Да, тут, мабуть, не юридичне противоречие. Тут противоречие амбіцій, желаний. І таких інтересів, знаєте. Ми розуміємо, що навіть населення, яке там мешкає в цих селах навколишніх, не завжди хотіло б, щоб там створювалися ці зони. Їх треба, з ними треба працювати, треба пояснювати, що врешті-решт на тій же, наприклад, екологічно чистій сільськогосподарській продукції вони може матимуть більше заробітку, чим від такого, знаєте, примітивного розорювання. А друга справа, курорт був великим дуже працедавцем. І зараз там ще в сезон працює біля 400 людей. А враховуючи те, що він здатний приймати не одну тисячу людей, не одну тисячу, а так, якби по-розумному, то він влітку, цілий рік це не треба, але в літні місяці... 90 днів, так? Да, він би міг мати і до 10 тисяч людей. Ми, власне кажучи, приблизно такі цифри 6-7 тисяч мали в ті часи, коли я тільки починав свою роботу на Куяльнику. 6-7 тисяч. От тут виникає питання. Економічно, хтось же просчитував це? Я так понимаю, что те вложения, которые сегодня просто-напросто необходимы, первоочередными являются в расчистку, создание, реанимацию сооружений, которые есть, наверное, все-таки теплотрассы, канализационные, то есть та инфраструктура, которая требует немедленных вложений, она очень быстро вернется. Куяльник – это как раз-таки не черная дыра, это то, что очень быстро вернет и инвестору, и государству деньги. Почему до сих пор это, что называется, не просчитано? Или необходимо довести действительно до полных руин, скупить на корню и бесплатно? Вы знаете, те, что там есть, да? Воно якраз не є чимось надзвичайно цінним зараз. Оці монстри 16-поверхові, збудовані без врахування особливостей клімату, то є те, що в великій мірі підірвало, в принципі, нормальний і такий еволюційний розвиток курорту. Саме через те, я думаю, що все-таки створення державного курорту «Куяльник» було б дуже корисне за таких умов, щоб місто
і область. Замість постійного такого, знаєте, розтягування конфлікту, конфлікту, вони подивилися на це іначе. Що це те місце, де може розвиватися дуже багато бізнесів. Монополія шкідлива. Укрпрофоздоровниця не є ефективним власником. Вона не зможе, вона своїх власних ресурсів не має. І залишати на цьому курорті виключно одного господаря неправильно. Повинна бути ця програма. Колись місто зробило дуже великий внесок. Побудувало водогрязьолікувальницю. Туди була підведена залізна дорога. Кожну годину поїзд ходив туди. Вот посмотрите, практически с кем не общаешься по поводу Куяльницкого лимана, по поводу Куяльницкой здравницы, у всех действительно здравые мысли, и я хочу сказать, я понимаю, что с психическим здоровьем у нас вроде как все неплохо. И тем не менее, когда мы сталкиваемся с реалиями, оказывается, что наши реалии полностью противоречат здравому смыслу. И вот как, где найти, как научить людей договариваться, понимать друг друга, искать компромисс для решения, причем не нанося урона природе, это наша среда обитания. Вот в этом, наверное, проблема. Я желаю вам, Николай Николаевич, чтобы вы в своем Одесском институте психического здоровья позаботились о нашем здоровье, так как вы заботились о здоровье одесситов и украинцев в санатории имени Пирогова. Я думаю, что все-таки нам хватит разума для восстановления Куяльницкой мощи. Спасибо вам. Спасибо. Всего доброго. До новых встреч.